Доброго дня, ми з України, і ми продовжимо наше проходження у Total War Pharaon. Тож, у минулій серії ми добили власників колишніх хмут, теба, назву фракції я не запам'ятав, вибачайте, але це не так важливо. І зараз будемо атакувати сюди, в дунгл, забирати темпа і юа, тут бронза, тут дерево, тут камінь, і це мало б нам дати достатньо ресурсів для того, щоб далі розвиватися. Так, щодо легітимності в нас 144, цього поки замало для того, щоб починати проти цього не зовсім красавчика повстання. Але ми принаймні є потенційним претендентом. Він має мати васалів, в будь-якому випадку треба перевірити, до речі. Firstborn son. Ні, він не має васалів. У нас єдине, що пакт про ненапад, але це не так критично. В нього торгових партнерів багато, і він до сих пір воює. Ну, це все інвейтери. Ну, ті ж пацани, що вторгаються. Ну, але гаразд, то як є, так є. Так, наша ціль – забрати ось ці от території. І потім, можливо, ще ось ці території. Це вже ми будемо бачити. Всі розширюються, всі розвиваються, і нам треба не відставати від них. Так. Бога обрати хочеш нам вліпити. Писали, щоб вибрав Бога того, чий храм у нас є. По храмах у нас не так багато насправді богів. Храм. У нас є храм Сета. Великий храм Сета. І храм Осіріса. Храм Ісіди. Так, Сета і Осіріса. У нас є храми. Тож, грець з ним, візьмемо когось з них, а ми не можемо від... Ага, ви бачите, ще прикол в тому, що ми не можемо видалити Бога. Так, Сет і Осіріс. Сет дає нам або бронебійну шкоду, або захист від стрільби і швидкість перезаряджання. Осіріс дає оборону. І вплив в поселеннях, які його підтримують, а тут нам дає армії в кожному регіоні, де його підтримують, до речі, лучники. То це він для лучників класний, я не хочу його. Гор, вплив, дальність руху і чардж бонус рекрутмент. Ну, таке собі. Анубіс, теж таке собі. Ісіда, Амун. You can discover this god by capturing settlement in Exnexin. Так, можемо відкрити цього бога, якщо захопимо поселення, де йому поклоняються. Тут якщо навести, ми бачимо Хор Амун Осіріс. Хор Амун Осіріс. Хор Амун Осіріс. А де знайти того? А от, Анубіс Ісіда. Анубіс, Хор. Значить, нам треба десь аж туди, напевно, йти. До Нижнього Єгипту. Та, отут Ра. Зле. Ну, значить, поки залишиться відкритим ця посада, скажімо так. Гаразд, що там у нас ще є? Курт екшен. Щодо ось цих от... політик. Вони... Ну, немає сенсу робити ось це от. Наприклад, ну, оце ще є сенс, якщо я хочу зайняти його посаду, його можна посунути з його посади. Блекмейл, нагорода за блекмейл є 60 очок фавору. Нам, щоб провести той самий блекмейл, тобто шантажувати його, дивіться, тут є 60%. Нам треба витратити очко, це вже є, 20 фавору, плюс в кращому випадку залучити ще когось до цієї справи. Відповідно, знову ж таки, витратити ще очко дії, це ще 20 очок фавору, і щоб його переконати нам допомогти, це ще 20 очок фавору. Тобто тих самих 60 очок фавору ми отримаємо за ось це от. Плюс, якщо буде невдача, ми нічого не отримуємо, так ще й отримуємо дебаф до легітимності. Не бачу сенсу. Дискредитувати можливо, але дискредитувати знову ж таки може врізати легітимність, і я бачу сенс в дискредитації тільки коли йде боротьба за
посаду фараона. Все. А єдине, що очки фавору вигідно витрачати на ось ці от всякі бонуси. От вбивство, я не знаю, можна спробувати вбити, але я сумніваюся, що ми вб'ємо, наприклад, фараона оцього. Можна спробувати прибити цього. Ну, давайте спробуємо, я не знаю, що воно таке. Assassinate. Target. Візир. Ага, і тут ми можемо вибрати, кого ми хочемо прибити. Тобто шанс 0. Шанс 28%, максимум 30%. Того нам не цікаво. Тобто вбивство вигідно буде починати робити, коли буде початок, щоб ми могли після того залучити якомога більше інших членів. До речі, його залучення дає дуже великий бонус, але коштує золота. Якось так. Так, що там у нас далі залишилось? Upgrade. Abdju. Так. Оце можемо. В принципі... Ні, тут треба почати з апгрейду до максимального рівня. Нортнубія. Нортнубія, Нортнубія. Продукція. Ось це берем. Так, щастя нас дозволяє це зробити. І поки більше нічого, так, в муті. Тут впливу трохи нам маловато. Вплив нам ріже... А, тільки золото ріже, нормально. Так, це нам дасть бронзи. Ось це, напевно, зараз поставимо, щоб бронзи було побільше. Це нам щастя, хай буде. Так, ми поки беремо ось це. Щоб бронзи було побільше, буде файно. І тут в муті я не певен, що нам тут побудувати. Тут, напевне, храм будемо будувати. Можна храм і сіде, воно якраз дасть щастя нам. Подивимося, так. Резит. Ну, тут все розбудоване, плюс-мінус непогано. Щастя, до речі, це нам можна розбирати, тут воно вже не потрібне. Тут щастя плюс 17, можна щось інше побудувати. Так, от. Це... Всі ресурси плюс 20%. І їжа в плюсі. Тут, ну, тут є місце. Воно всю провінцію бустить, по-моєму, да? Так, ця провінція. Чи тут є щось цікавіше? Ні, тут ми все зробили. Ці будівлі... Так, це дає щастя. Це, до речі, теж можемо розібрати. В цьому вже немає потреби. Ага, тут я ще хотів колісниці. Тут ми будуємо, щоб могли наймати топові колісниці. Так, і єбу. Це ми будуємо. Це ми, от, золото плюс бонус. Якраз 4. Давайте, золото нам треба, а тут можна поставити буде обеліски. Або ось це. Або... Всі провінції, всі ресурси. Ну, подивимося, що тут поставимо потім. Skill point, не бей. My name will be legend. Давай сюди, не бей. Він повертається назад, ворогів розбив. Цікаво, що ці так і не вирішила не атакувати мут. Ну, і це добре. Гаразд, ми завершуємо хід. Ви не забудьте поставити лайк-вподобайку, написати коментар та підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Так, trade your court action. Продаємо. В принципі, нам воно зараз не дуже цікаво, що в них тут. Ти хочеш мене дискредитувати, засранець? От він нормально. From target legitim. Тобто наша легітимність дозволяє зменшувати рівень сили. Але все одно в нього сходу чомусь третій рівень. Чому? Хто мені пояснить, чому зразу третій рівень? Коли я починаю такий двіж, в мене зразу перший рівень. А тут одразу з третього стартануло. Так, я думаю, ми сюди гепнемо. Очевидно, що вони свалюють. Хто ж хоче воювати проти цариці? Так,
Так, ти підходь, дядя. Зараз ми їх автобоєм розіб'ємо. Швиденько. І все. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А то, от такі анімашки класні. Вони не могли таке додати в цей, в бій напряму. Так, ми беремо ресурси, певно. Let them go free. In the name of duty. Wisdom in all things. О, 17-й рівень. До речі, та, відкрилася ця от можливість, але це чомусь не відкрилося. Дивно, чому мені не відкрився ще один цей. Тобто, бачите, рівень все одно вкачали. Unlocked. Титул. This slot will be available at rank 27. Ну, гаразд. Ну, таке. Давайте сюди, тут ну, утримання краще. Легше буде платити нам. І цей теж вкачався, теж качає на утримування, щоб зменшувалося. Так. Сподіваюся, цих буде менше вже, бо я трошки підзадовбався з ними. Знаю, знаю, що там немає. Конструкт. Нортнубія. Три населення є. Щастя плюс 15. Прекрасно. Це є. Тут у нас їжа, їжа, їжа. Очевидно, що ми певно будемо... От це... Так, на їжу. Хопс. Но... Нортнубія. Мут. Воркерсів нас достатньо, мені так здається. А тут ми ще ось це піде. Далі Абджу. Так, головна будівля будується. Це все розвинути. Ага, це, щоб розвинути, нам треба більше людей. Значить, будемо чекати на більше людей. І тут, ага, в Хетемі ми розібрали будівлю. Тут нічого цікавого. Чекай, ми не в Хетемі розбирали будівлю, ми десь в іншій провінції розбирали будівлю. Зараз ми подивимося. Тут хочу храм, хоч ти що хочеш, роби. Хочу оцей от храм... А, великий монумент просто. Все гаразд, все чудово, все прекрасно. Залишаємо порожнє місце, а тут тоді... Інфлюенс нам не треба, воркерсів нам не треба, щастя нам не треба. По ресурсах, їжа, їжа. А, до речі, їжі нас недостатньо трохи, ну давайте тоді їжа і всі ресурси. Ну, будь-яка з будівель дає всі ресурси. Оця плюс дає ще до армор. Армор, ну це там, де провінція буде під армію, будемо робити, там, де ми колісниці маємо. Це дає золото, ну золото в нас тут і так буде достатньо. Давайте під їжу беремо. О, це ми отут розібрали будівлю. Так, gold incoming. Більше буде. Во. Бронза, в першу чергу. Я тоді забув, забудував, а виправився, виправився. Так, купуємо ось цю будівлю максимально. І одразу ж цю теж купуємо. У нас ось 10 штук ще є таких можливостей купити. Тому будемо продовжувати. Все, тут чекаємо. І ми можемо спокійно завершувати черговий хід. Там 8 ходів ще буде вертатися наш караван, тож найїде. Ті почали відступати від наших територій в пустелю, але в пустелю нехай йдуть, там не бойові втрати в них будуть. Так, це дослідження в нас закінчено. Куди нам сюди, напевно? Так, це було... Ні, це було не це. Це було це, а це нам дає кількість їжі більше, а це дає інфлюенс. Бронза плюс 10%, конструкт... Так, давайте їжу. В першу чергу їжа. Так, там ще я мав перевірити, чи всюди є податки ввімкнені. По-моєму, всі провінції ввімкнені. Ні, тут не ввімкнені, але тут лише плюс один щастя. Ця провінція просто не може бути з ввімкненими податками. Ну, тут не сильно великий плюс. Тут, типу, будівля на щастя є, але... Щастя тут недостатньо. Ну, тут ми маємо тільки одну невелику провінцію просто. Всюди в інших містах податки збираються на ура. До речі, тут, по-моєму, нуль каменя, і ми його не видобуваємо тут, чи що? Хоча є 187.
А, має бути 235. Плюс бонуси. Цікаво. Тобто там ріжеться, якщо закінчується камінь, то ріжеться на пів. Я так розумію. А наше в цій провінції камінь я взагалі не шарю. Так, порт покращуємо тут. Да, що я тут ще хотів? Храм тут є. Та, давайте порт покращимо. Курт екшен, конструкт. Корт екшен. Коротше, вибачайте, якщо я неправильно вимовляю. У нього шансів нуль. Просто зеро. Так, сюди ми потрендемо з ним. Щоб отримати додаткові очки. І я думаю... Ну, будувати, в принципі, в тебе хіба. Ну, тут людей не дуже достатньо. Нам треба 5 ще побудувати оце. Щастя, вплив, вплив і золото плюс 10%. Це те, що тут буде потрібно. Тут взагалі провінція в нас на армію, тому тут треба оцю штуку. Що армор дає плюс. Ця провінція бронза, всі ресурси, трохи ріже щастя, але дає плюс 5% армору до солдатів. Це нам піде. Так, це не цікаво. Армія нашої цариці. Амбушчан зіс армії. Так, ми сюди, і тут ми... А, я думав, воно пошкоджене. А воно таке має бути. Так, тут у нас що? Кількість працівників. Це, до речі, теж потім можна буде розібрати цю будівлю. Бо кількість працівників нам потім вже буде не потрібна. 5, щоб це розбудувати, треба 4. Ху-ху-ху. Так, напевно, з цей резон поставити. І тоді ми зможемо це розібрати. Але чи ні, напевно, не резон. Всі ресурси в провінції. Коротше, поки лишаємо вільним слот, там подивимось. Так, ти-ди-ди-диньк. Сюди нехай йдуть, там ми їх розіб'ємо. Теба. Гарнізон малий має теба. І нічим не можемо допомогти теба. Ця армія просто не впевнений, що адекватно зможе їм протистояти. От мут. Хай вони мут беруть. Йдемо сюди. Поки. І тут ми рекрутмент. Во, елітні наші пацани на колісницях. А чим вони відрізняються? Good range. Ага, в цих армор краще, а в цих швидкість краще і charge бонус, натиск краще. По утримуванню вони майже один в один. Light, medium. Medium, ну ці не те. Ну давайте одну таку колісницю. Тут ще місцеві пацани є, які нам не дуже треба. Так, а що ми тут ще будуємо? Ага, оцю штуку ми... Так, стоп. All will remember me. Strength is all that matters. Ще раз. Оп-оп. Все. Так, це нам бонус дасть. Це нам бонус ніякий ніби не дасть. Щастя. Оце, до речі, теж можна розібрати. Тут не треба нам ні інфлюенсу. А ні, може і треба ще трошки інфлюенсу. Найпоки буде. Добре, завершимо ще один хід. Готово. Ми виконали місію. І нам дали... Gold Prestige 1 на 15 ходів. Що воно таке? Не зовсім ясно. А, ті розбили. Ворогів. Прекрасно. Ця армія підтримки може йти і долучатися до армії цариці. Так, через храм, давай. Оп. А, тут ми просто можемо залишити гарнізон. І тут утримування зріже, і потім ми... А їхня столиця десь там в глибині. Так, перед початком наступу ми обов'язково купимо очки.
Тут шкода, що я не можу контрдії ніякі робити. Дуже бракує їх. I must be wary. The divine from on legitimacy, from the plot level, base chance. Ну, єдина гарантія того, що все буде гаразд, це ось це. Легітимність. Вона дуже допомагає втриматися від ворожих всяких двіжняків. Так, не бай. Буде з сокирою. Колісницю я тобі не дам. Іди лісом. На колісниці буде цариця гасати. Так. Нупт. Мораль. Тих, кого рекрутуємо. І ранг... До речі, повністю прокачане місто. Майже всі будівлі вкачані в максимум. Хоча я би, певно, тут гарнізон замість... От... Ось цього, напевно, нам ця будівля, хоча буде ще потрібна, ладно. Тут оце покращим, хай буде. До речі, щастя тут треба. Армія пішла і щастя додолу. Значить, будуємо оцю штуку. Абджу розвиває ось це. Тут ми все розбудували, так? Крім ось цього. Норт-Нубія. Най буде як є. І тут ми чекаємо на 5 одиниць населення. Все, завершуємо знову хід. Чи цариця може ще походити? Ні, походила. Все, завершимо ще один хід. Так, кінець чи початок тижня нового. Побудовані будівлі. I will guide Egypt. Упс, є. Ага, сюди нам йти треба буде з проблемами. Клас. Advancing. А чо я не можу? Ясно? Там прям така конкретна пустеля, походу. Що дуже... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я не подивився, і ми прямо дуже невдало вийшли. Так. А, Файлет. Всі попромахувалися. Це чудово, йому мало зрізати трохи. Так, йому зрізало легітимність. Так, нормально зрізало. Це файно. Що зрізало, не буде сильно випендрюватися. Пропонують нам знову завдання. Захопити цю провінцію дасть нам їжу і золото. Захопити провінцію з каменем. Прекрасно, ми якраз туди йшли. Все для нас. Оп, так, тепер. Цариця. Я думаю, є резон. Ну, туди два ходи, але ми підійдемо сюди. Marching ahead. Будуть повністю відновлені всі. І вже потім підуть в атаку. Так, тут ми нікого навіть найняти не можемо чомусь. А як так? В муті могли наймати, а тут не можемо. Печалька. А тут же щастя пішло вниз. Ну давайте. Блін, тут 5 нас. Центре 5 населення. 4 треба. Давайте. Щоб хоча б в нуль було. Є, прокачали видобуток їжі ще більше. Золото, давайте по золоту пройдемось трохи. Згодиться, так, сюди. With the voice of the gods, I declare this court in session. Так, все, ми можемо всіх просити, що нам потрібно буде, якщо раптом щось таке з'явиться критично важливе. Розвиваємо там М'ям. Храм в М'ямі, в принципі, є. Тут я не певен, що побудувати.
Ставим це. Абджу плюс 12. Плюс 12 6. Можна оце, ну, не знаю, коротше, поки нічого не буду. Ні, давайте такий оце от поставимо. Столиця. Стабільно. Так, давайте тепер по дипломатії пройдемося, глянемо. Burning for battle. Відчепіться. А сеті у нас хороші відносини, мене цікавить не єгиптяни, мене цікавлять Дунгул. I fight for my brothers. Пакт про ненапад. Так. У них три міста і в них 5 бійців армія, тут армії навіть немає. А де армія їхня? А в них ще тут є, в них 4 міста. Оцим всім керують вони. Але їхніх військ нема. Ну, 5 загонів це прям, ну, така собі армія. Ну, ладно. Ми оголосимо війну і підемо зразу на місто Темппа. Юа, тест. А, вони цілий регіон контролюють, весь, причому. А, і це столиця зі всім. Гаразд. In the name of duty. Цей братан піде сюди, напевне, поки ми будемо зайбарати це. Ну гаразд, завершимо хід поки що. Так, пропонують нам купити наші очки, ми не погоджуємося наразі. Вони, як ви бачите, підготувалися. Ми переходимо сюди і стаємо знову ж таки табором. І на наступний хід ми вже зможемо тими військами атакувати. Там ще армія шурує сюди, на жаль. 50% є, є. Always prepared. Мій завтик знов. Ready to move out, man. Вертаємося назад. Тут дуже жорстка якась пустеля. Всі вимирають. Так, 11 загонів проти 17. Важко буде, страшне. Так. 200 золота. 3 очки активності. Це важливо буде нам. Cost Construction, Favoru, Sur the Single Building Category, Will Have a Cost, Reduce. А хрін його знає, що нам треба насправді. Давайте просто з ним поговоримо і завершимо хід. Готово. Армія їхня відступила назад. До речі, вони... А, це не їхня армія, це... Рейдери були. Їхня армія он тут. А, ну нормально, якраз рейдери те, що треба. Так, все, ми готові до початку збройного протистояння. Так, ти... Давай сюди. Ти. No distractions. On my way. Оп. Place to rest. Strategy is key. Ну, стратегія то не твій коньок, не твоя фішка, але то таке. Так, ми їх очевидно, що переважаємо, все. Вор. Не кличемо своїх. Ну. Ми впораємося. Я впевнений в цьому. І починаємо одразу з штурму міста. Автобоєм. Так швидше, то ми зараз хвилин 10-15 витратимо на цей штурм, який і так очевидно, що за нами буде. Так, 74 мінус тільки. А ми окуповуємо, звісно. All part of our empire.
Так, і Follower Gainer. Гаразд, тепер нас цікавить аутпости. Ага. Так, але мені треба не ось цей, не єгипетський. Future Queen. А, нормально, той що треба. Нема тут дебафа за пустелю нарешті вже. My blade is keen. Так, є, по рекрутингу. Ага, тут так само ті. Пустельники. Кочові пустельники. Гаразд, прекрасно. Місія виконана, отримали додаткових каменюк. Ще два ходи, у нас буде ресурсів. Дофіга. Так. Here we are. The center of wealth and influence in Egypt. Після війни з цими можна буде спробувати ще раз повоювати за вплив. До речі, в мене є так немало зайняв територій, тобто з ним буде така міцна війна. Але нам би вирівняти тут ситуацію, і було би взагалі зашибісь, щоб оці от не пхалися. Тому що тут доведеться все одно тримати армію тоді, якщо не вирівняти там ситуацію. Так, тут щастя таке собі. В принципі, оцього нам не потрібно, ми тут поставимо... Храм не можна поставити. Обеліск можна буде поставити, це добре. Інфлюенс. Хепінес. Так, по-перше, ми тут... Оп, і вже плюс 2. Вплив буде підніматися потрохи. Коротше, я думаю, ми все тут вирівняємо, коли займемо ще міста. Це столиця, його прям must have взяти першим. Ага, от є ще армія, яку вони вербують, 10 людей вже там є. Вони якось дуже швидко війська вербують. Не було армії, бац, уже 5 чи 10 людей. Так, хто там проти... Ні, то не проти мене, це... Оцей хоче вбити правителя, assassinate. Юст. Ага, я можу його підтримати. Отримаємо 30 регард. 4%. Зразу з 5-го рівня, але все одно шанси просто мізерні. Ну ладно. Завершимо хід. Так, хочуть знов купити в нас очки. Ніфіга, не продаємо, у нас є на них плани. Ця армія розбила цих варварів, що тут були. Але... Вони просто ідеально стали під наш удар. Хо-хо. І в них все лучники. В них тупо все лучники. А в нас є 4 колісниці. 5. Їм гайки. Погнали. Це має бути гарно. Колісниці. Погнали. Лучники всі йдуть. Мечники, ці, до речі, можна було б згуртувати їх в Shield Wall. Expert Charge Defense. Єдине, що я не певен, чи вони будуть ходити. Але тут буде просто зараз краса. Ух, тут рубалово буде. Все, всі мали, отримали команди, всі отримали команди. А вони тупо розбігаються, тому що що? Тому що правильно. Тому що я доїк. А нічого. Да-да. Давай. Ой, лучники навалюють. От, до речі, полагодили лучників гарно. І лучники тепер хоч трохи ефективності отримали. Так, хто сюди біг? Давайте, по лучниках, гасіть. Так, ті їх ганяють дуже добре. А мені здається, що... Friendly Fire така собі затія. Пацани, якого Давайте, далі, атакуємо, вперед. Я думав, що вони вперлися знову в їхню цю піхоту. Сюди.
Дуже дивна в них армія. Прям дуже-дуже дивно. Так, цим гоплик. Все. Полководця більше нема. Все, ріжемо хто кого хоче. Сюди. Сюди. Все. Це бійня. Це просто бійня. Це наші бігають і їх вибивають. Мені дуже не подобаються колісниці. Тому що це якось тупо, що вони не мають зброї ближнього бою. Серйозно? Він типу кидає в притул. Туди. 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 Туди і десь туди. Все, що вони роблять, от, гарно розкидують, я згідний, ладно, таранять гарно. Але, ну, зброя мала би бути, якісь мечі в них, чи списи, чи щось таке. Мені здається, що в Рим Тотал Варі там колісниці з зброєю. Тобто, пацани реально рубаються, ну, стараються принаймні рубатися. А це якась халтура, ну, от. Типу, а за рахунок чого вони б'ються? Та все, лучники розбігаються. Тобто їх коні б'ють. Виходить так. Коні пхають і їх вбивають. Ну, сумнівна механіка. End battle, там втрати, якщо є, 55 лише загинуло. Армія їхня мала б бути винищена, я не знаю. Тут залишилося по одному чи по два воїна, і якщо загони виживають, це якось дуже дивно. Мені таке не подобається. Краще, коли загін там майже розбитий, він розбігається. Но, два вижило, ну тут ладно, 9, 6, 5. Так, ми поповнюємося, тому що нам зараз ще штурмувати місто. My knowledge expands. Ну, армія вижила. I will guide Egypt in any way. The enemy is not alone in this fight. Reinforcements are ready to enter the battle, and you will be facing threats on the гоплик. І ми ще й знищимо армію, яка мала би прийти на підмогу до міста. Винищено повністю. Втратили ми 200 бійців, звісно, але при моєму командуванні могло бути, звісно, менше. Є. Грабувати і спалити. Нічого не робимо. Просто продовжуємо рух сюди. А тут одразу гарнізон зменшився, тому що звідси би війська підійшли туди однозначно. Так, чудово. Добре, на цьому будемо відео завершувати. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар та, звісно ж, підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Також переходьте у Discord та телеграм-канал, посилання на який в описі цього відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!